6 плантацій конопель виявили правоохоронці на території Новомиргородського району. Для вирощування використовували селекційні породи наркомісних рослин. В рамках операції «МАК» нами було отримано інформацію про незаконні посіви наркомісних рослин. Під час перевірки факт знайшов своє підтвердження. Було виявлено 6 ділянок загальною площею приблизно пів гектара. Землю для висадки коноплі культивували. Наразі зразки вилучених рослин поліція скерувала для проведення експертиз. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Вартість знайденого на чорному ринку оцінюють у близько 2 мільйони гривень. Марія Староста, телевізійні новини СІБІН. Через високу температуру повітря цвітіння інгулу цьогоріч розпочалося передчасно. Наразі у річці відбувається розмноження синьо-зелених водоростей. Відтак, наголошують фахівці, небезпека для здоров'я людей зросла. Тож наполегливо закликають кропивничан не купатися. Синьо-зелені водорослі виділяють кисень, очищують річку, збагачують її мінеральними речовинами. Але коли вони починають відмирати, то утворюються токсичні речовини. Ці токсичні речовини по своєму складу нагадують токсичні речовини, які виділяє бліда поганка. Як одну з основних причин передчасного цвітіння інгулу спеціалісти називають аномальну спеку. На жаль, рівень цвітіння водоростей, він почався збільшуватись раніше, ніж ми завжди відмічаємо десь в серпень. Основна причина, що розчинений кисень, дуже вміст його знижується. І при підвищенні температури, яка у нас була аномальна жара, на жаль, його утворюється рослинами завдяки фотосінтезу дуже мало при такій температурі. Через те порочне таке коло утворюється, гине риба, гниє, ще більше забирається кисень і проблема ще більше. Вона призводить до збільшення концентрації будь-яких забруднюючих речовин води. Звичайно, пластмаси, ПЕТ-бутилки, все, що кидається, це додає проблеми. Міська влада з початку липня взялася за очистку інгулу. Прибирають сміття, а далі візьмуться за водорості. З 1 липня на річці інгул, в центральній частині міста, і там, де вона протікає, почалися активні роботи силами комунальних підприємств по очищенню водного поверхневого плеса. Це в першу чергу пляшки з пластика, різні бляшанки. Також у планах нашої міської ради продовжити роботи з очищенню акваторії поверхневої води від болотяностої порослі. Це очерет, осака та рязка. Поки річка цвіте, фахівці наполегливо рекомендують кропивничанам не купатися в ній. Купатися в таких водоймах не рекомендовано. Окрім того, що річка сама по собі забруднена, наші місця відпочинку в місті Кропивницькому не обладнані для того, щоб можна було безпечно відпочивати в літній період. Аби врятувати інгул, екологи пропонують застосувати європейський досвід. Чиновникам радять кошти скерувати на більш ефективні заходи. Велика проблема – це надмірна зарегульованість інгулу і взагалі річок нашої області. В нашій області майже 3000 ставків і водосховищ. Це один із найбільших показників по областям серед областей України. Більше половини з них не використовуються зараз. Вони не взяті в оренду, вони фактично не потрібні. І їх потрібно спускати. Таким шляхом ідуть розвинуті країни. Оці мільйони, які виділяють кожен рік і в місті, і в нашій області на розчищення русел, бажано б направити на демонтаж гребель. Тобто демонтувати оці там 1500 гребель, які утворили ті ставки і водосховища, які зараз ніхто не використовує, які не потрібні. І це вже змінить ситуацію на краще, тому що річка може самоочищуватися. Лара Гуріна, Катерина Савінова, телевізія новини СІБІН. Кропивницький долучився до святкування Дня Нацполіції. Урочистості влаштували на головній площі міста. Правоохоронці продемонстрували містянам спецтранспорт та амуніцію. Охочі могли посидіти в службовому авто, сфотографуватися біля тематичних фотозон та із собаками-поліцейськими. Для дітей також підготували низку розваг.
На Кіровоградщині у правоохоронних органах працюють близько 2000 людей. Щодоби область патрулюють понад півсотні екіпажів. Стверджують, постійно розвиваються та готові до співпраці з громадою. Працівники поліції зацікавлені в спілкуванні, зацікавлені в порядку на території. І ми не чекаємо, коли щось трапиться. Ми запрошуємо до спілкування, до взаємодії у форматі попередження, недопущення і профілактичного такого впливу. Лілія Кочерга, телевізійні новини, СІБІН. В Олександрії День національної поліції відзначили на центральній площі міста. Облаштували дві поліцейські локації та запросили містян. Ми хочемо довести від маленької дитинки до дорослого, для чого ми створені, як ми працюємо, з чим ми працюємо, з чим ми стикаємося, хто може бути поліцейським і що для цього потрібно. Олександрійцям дозволили сфотографуватися у поліцейських автомобілях, показали спецзасоби, які поліція використовує у роботі – бронежилети, шоломи, палиці, рації та захисну амуніцію. У дітей канікули, тому з великим удовольствием прийшли на праздник. Їм дуже цікаво, особливо моєму сину, тому що він росте мальчиком, який дуже любить спорт. Ну і, звісно, завжди цікаво, як і всім дітям, подивитися на машини, подивитися на людей в формі. Найбільше свято сподобалося дітям. Вони мали нагоду відчути себе справжніми поліцейськими. Мені подобається дуже свято. Я вже там примирала форму. Мені дуже подобається. Я міряла жилет, я міряла шлем і мені дали рацію. Поліцейські роздавали агітаційні листівки та повітряні кульки. Поспілкувалися із городянами про безпеку та довіру. Для малечі запросили аніматорів. Вони влаштували веселі конкурси на поліцейську тематику. Ірина Гайдук, Максим Очинаш, телевізійні новини СІБІН. У Петрівському навчально-виховному об'єднанні вже рік працює сучасний інтерактивний клас біології. У кабінет закупили мультимедійний проєктор, інтерактивну дошку, цифрову документ-камеру, мікроскопи, ноутбук, спеціалізоване програмне забезпечення та інші прилади. На оснащення класу витратили трохи менше 210 тисяч гривень освітньої субвенції. Маємо відеокамеру, яка дає можливість нам зв'язатися дітям з дошкою, побачити дуже цікаві мікропрепарати, які, наприклад, у нас є тільки один екземпляр, навіть робити відео можна. Чим цікавий тим, що діти намагаються сюди щось принести в зацікавленій роботою. На жаль, на літо ми звідси прибрали, були в нас і рибки, і були хом'ячки. Загалом, за даними Управління освіти, науки, молоді та спорту облдержадміністрації, Петрівський район лідирує за якістю і результативністю освіти серед інших районів. Система освіти Петрівського району за своєю якістю і результативністю займає перше місце серед 21 району. Разом з містами обласного значення це в першій п'ятірці. І тому є ідея провести серпневу конференцію 2020 тут. Петровому. Наталка Маринець, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.